Маленький лайфхак – бути на випередженні. Якщо відчуваєте серцем, не такий вже й вагомий, та? Але можна було жати, подивитися. Тобто, якщо вона зжимала, вона показувала фото, що в неї там якраз йде така складка. Прекрасне місце з зеленою водою! Треба йому буде дві консультації, як мінімум, вони вийдуть дорожче за персональний супровід. Я не рекомендую йому цього робити. Ну і відеозапрошення на літню трансформацію з раціональним харчуванням. Боже, як без цього? І в нас проходить синергія синхрон з проектами. Наші два проекти, можна сказати, запускаються в синхроні. Доброго вечора! Ні, ранку. А ні, обіду. Знаєте, бо все-таки ми не приїхали ні вечором, ні зранку. Ми приїхали в обід та в саму спеку. Ось сюди. Що ми тут будемо робити? План такий. Загар, зйомки відеотренувань для вас, мої дорогі, мої любі. І також наступне це буде зйомка відеоісторій. Боже, я хочу тут записати багато історій. Насправді, бо це дуже важливо. Ну і відеозапрошення на літню трансформацію з раціональним харчуванням. Боже, як без цього? Люди, які ще не наважились, будуть мати таку змогу. Я відкрию спеціальні місця, де люди напишуть свої проблеми, ситуації, з якими вони там живуть все життя. І ми будемо вибирати тих, хто вступить в раціональне харчування, знаєте, тому що мені потрібні люди, які мають історію, яка надихає їх самих до руху, а не так, що їх потім штовхати потрібно. Ні, люди, які приходять найбільш мотивовані, це з медично-аналітичними проблемами. Ну, скажімо так, хронічні захворювання, якісь відхилення, передопераційні стани, післяопераційні стани і тому подібні речі. То ви знаєте, хворіб зараз вистачає. А я вам передаю привіт з такого прекрасного місця і починаємо розпаковуватись. О! Історія проста про мого товариша Олега. Уявіть собі, Олег парубок моторний, як у всіх великих казках пишеться, та? Амбітний, цілеспрямований, але ось одне авось. Він пробує різні дієти. Приходить до мене і каже: Ростик, я пробував веганську дієту, я пробував вегетаріанську, я пробував фрукторіанську, я пробував смузі там дієти, я пробував такі-то, такі-то, такі-то. Мої показники, які би я хотів досягнути, тіла моєї мрії, недосяжні. От, здавалося би, капець, все перепробував. Я тоді йому говорю, кажу, дивись, я працюю по формі раціонального харчування, я тренуюсь трішечки, тобто ми спілкувалися не як клієнт, а як друг-друг, товариш-товариш, так? І він до мене звернувшись, провів таку розмову, яка мені дала зрозуміти, що я взагалі-то виходить лінива людина.
Він каже: ну як ти можеш бути лінивою людиною розтоку, якщо ти виглядаєш, наприклад, на людину, яка тренується щодня? Я кажу: я забуваю інколи тренуватись. І Олег здивовано каже: знаєш, прикольно, ти все класно описуєш, класно говориш, але я не вірю. Його досвід перешкоджав йому ментально спробувати раціональне харчування. Проходить знову рік часу, після того, як ми з ним спілкуємося, і в нас проходить синергія, синхрон з проектами. Наші два проекти, можна сказати, запускаються в синхроні. І ми туди запускаємо раціон, раціональне харчування. І було прийнято рішення, що вся команда, а нас тоді було 9 чоловік, переходить на раціональне харчування для того, щоб максимально якісно, впевнено та успішно продавати, реалізовувати цей продукт, тому що коли ти впевнений в продукті, коли ти сам спробувала, ти знаєш, як він працює. Олег почав пробувати, і що ви думаєте, вже ось три роки з моменту старту він фанатіє раціональним харчуванням. Бог допоміг створити раціональне харчування, яке зараз великим людям, сильним ментальним людям, тобто які мають великий прокачаний мозок, він дуже розумна людина, здавалося би, дуже просте рішення може бути якоюсь, знаєте, відразу і спочатку. Тому він почав приймати поступові кроки, бо так життя склалось. Але не всіх так складається життя, не всіма я роблю якісь проекти, продукти. Він каже: Ростик, про це мають знати багато людей. І от зараз ми працюємо в новому проєкті, який запускаємо, поширюємо по всьому світу, де допомагаємо людям. Ти дивишся це відео, це один з таких потічків проєкту. І в даному випадку ти зараз можеш зробити висновок, що якщо ти перепробував усе, в тебе є шанс. В тебе є шанс зробити не дієту. Дієта – це інструмент лікування, пам'ятайте. Раціональне харчування – це інструмент наповнення нашого тіла на 1000% всіма потрібними інгредієнтами і ще врахувати їх засвоєння та можливі ефекти перешкод. Думай свідомо. З тобою Ярослав Романів, юродієтолог. Підписуйся на мій канал, на мій профіль, де ти зараз дивишся це відео. Рухаємось вперед, я тебе проведу у шлях раціонального харчування, де ти здобудеш гармонію тіла та душі і твого здоров'я та естетики, яку ти мрієш бачити вже з самого отого моменту, коли ти почав про це мріяти. Підписуйся. Історія está empezándose con una cosita muy interesante. Me escribe mi amigo, Oleg se llama. Dice: Ross, mira, ¿tú cómo estás? Ну, como amigos, sí, siempre. No hablamos como un cliente o algún paciente, solo hablamos como amigos. Él me dice: Ross, mira, yo estaba probando muchas dietas, vegano, vegetariano, fruteriano y muchas más. Y mi objetivo no se está realizando. A veces subo un poquito fuerza, a veces un poquito masa muscular, pero estética, salud que yo quería tener, energía que yo quería tener, no tengo. ¿Qué pasa? ¿Puedes me ayudar un poquito con algún consejito? Y yo digo: sí, claro, hola, claro. Y después yo estoy diciendo: mira, ¿quieres? Yo te explico qué estoy haciendo yo. Yo estoy haciendo comida racional. Y yo estoy haciendo entrenamiento racional. A veces yo estoy olvidando entrenarme. Estoy olvidando entrenarme. Es una realidad. Yo no tengo como una agenda para entrenar, qué cosas subir, qué no subir. Solo por ganas. Él dice: no te creo, mira, tú tienes cuerpazo que entrenas cada día, no me mientes y todo. Después poquito separamos y más o menos un año fue que nosotros vamos a empezar un proyecto parecido que sincronizamos, hacíamos como unos compañeros dentro de un trabajo grande. И dentro de este proyecto subimos людям з ración. Eso comida racional que después crecemos con un equipo, 9 personas, y nosotros empezamos una meta, que todos empleados pueden y necesitan comer comida racional para saber que ellos dan como recomendación para otros. No se puede vender un producto cuando alguna persona no está probando este, vamos a decir, nutrición, no quiero decir dieta, eso para algunas enfermedades tácticos, eso comida racional que yo estoy explicando. Y ellos estaban probando, él también empezó. Y después dice: Ros, mira, tengo más energía, más fuerza, más estética, como más que antes, no tengo unas dietas, no tengo ansiedades comer algunos dulces, no tengo ganas de buscar alguna comida de basurita, todo que está mal colocado dentro de McDonald's no me está tocando. Y él dice: es fantástico. Antes él no sabía que algunas cositas básicas pueden cambiar su salud, su cuerpo. Y ahora mismo
él tiene una cuestión, que cuando él empecé antes, años antes conmigo, tenía un resultado y aprovechaba la vida mejor que aprovechaba sin comida racional. Y por eso yo te quiero decir, cuando tú quieres algo empezar, cuando tú estás probando muchas cosas, tú necesitas pararte, empezar a pensar qué pasa y a probar hacer algo diferente. Suscríbete a mi perfil, yo te estoy ayudando a aprender comida racional. Suscríbete donde estás mirando este video. Nos vemos dentro de otros videos. Suscríbete. Історія з хейтера у клієнта. Ви можете собі уявити, що людина, яка хейтила майже кожне моє відео, кожен пост, прийшла через півроку і зробила революційну трансформацію в своєму житті. Уявіть собі, що я людина не образлива, та? Ну от пише мені Назарко. Постійно якісь коментарі, постійно щось там пише, постійно доколупується до якихось відео, особливо там, де я щось говорю, не треба їсти, оце не їжте. А ці от їли, подивись на них і тому подібні речі. Це нормально. Тобто хейтинг – це нормальне явище. Це люди собі отак його прийняли і так його сприймають. Ось. І значить, Назарко так слідкує, потім там попробую якусь дієту, там попробую якусь дієту, там попробую якусь дієту. І мені пише, каже, Ростик, знаєш, я цей. Він спочатку зробив вигляд, ніби ми його не впізнаємо. Тобто, хоча це виглядало трішки дивно, але нічого страшного. Ми тепер з ним товариші, тому він зрозуміє, якщо навіть подивиться це відео. І він, значить, мені пише, каже, Ростиславе, я би хотів вашу консультацію. Тобто він навіть не запитував про супровід чи тому подібні речі. І коли він описав свій стан, я йому сказав, що консультація, вона буде виходити, там треба йому буде дві консультації, як мінімум, вони вийдуть дорожче за персональний супровід, і я не рекомендую йому цього робити. Він здивувався, подумав, але прийняв рішення, тому що місця були обмежені, він прийняв рішення, зразу вступив, зніс проплату, і ми почали з ним трансформуватись. Мені було цікаво, що ж з нього вийде, та? Наскільки хейтер спроможний до реалізації. І знаєте, дуже непоганий результат. В нього був сильний вісцеральний жир, такий опухлий живіт, асцитний набряк, який його постійно тиснув, він навіть не міг шнурки зав'язати. Причому, що все те, що він підтримував раніше, от всі ті відео, які він, наприклад, казав, що дивися, от той говорить правду про це відео, там про рис, там про манку, про ще якісь штуки, про якісь продукти, там про бади, про тому подібні речі. Він то сам робив і не отримав жодного результату. Тільки ожиріння, проблеми з здоров'ям. І це все його виносило просто в жопу. От вибач мене за слово, так, так і було. Тобто він жив в тій жопі і плюс ще хейтингом займався, та в нього було все якби стабільно. Стабільний хейтинг, стабільна жопа. І коли він пройшов раціональне харчування, він почав змінюватись. Він зробив крок через ту призму ненависті до нашого супроводу, та? До ненависті до мене, до моїх командних гравців. Та? Тобто ну, людина реально не дуже сильно нас любила. І зараз це фанат. Зараз це людина, яка втілила своє раціональне харчування і готова його впроваджувати, жити, ділитися з ним близькими та рідними. Я впевнений, що рано чи пізно до кожного прийде, що раціональне харчування допоможе. Раціональне харчування по методу євродієтолога – це, напевно, щось таке, що створювалось більше там 7 років, так? Але не є основою саме час, є основою досвід і практика того, що люди отримують. Тобто зникають базові такі проблеми, які могли би уникати більшість людей в нашій планеті Земля і всі ставати щасливішими. Хоч бути більш щасливішою, гармонійнішою людиною, підписуйся на мій профіль. Ми з тобою зустрінемось, підписуйся прямо зараз і дізнавайся більше про раціональне харчування. Па-па-па-пам!
Un hater está mi cliente favorito. ¿Por qué? ¿Cómo pasó eso? Historia fantástica, un chico maravilloso, ¿verdad? Que tiene corazón grande, pero estaba un poquito perdido. Siempre, él está ahora mi amigo, por eso cuando va a mirar este video no pasa nada, no se enfada. Voy a decir toda la verdad. Y él estaba un poquito perdido porque siempre todos mis videos, mis posts, estaba como comentando, algunos comentarios privados, mira, eso no se dice, arroz no puedes dejar, eso no puedes dejar, eso no. Cosas que yo estaba diciendo, él como quería manipular con estas cositas. Y después de medio año, cuando él probé muchas cosas, muchas dietas, muchas nutriciones, vamos a decir dietas que están dentro del mundo, él encontré que está más gordo, está más feo, como me estaba diciendo. Y tenía una grasa tipo de hígado, el hígado que estaba gordito, ¿sí? que tenía este sobrepesito que estaba molestando mucho, no podría ni poner calzados. Eso daba poquito risa, pero vamos a mirar. Él no crea que él podría hacer algo diferente y tener un resultado. Y él me estaba escribiendo cómo no pasó nada, que todo bien, que no encontramos que él estaba un hater famoso de nuestros videos y posts. Escribí, Ross, mira, puedo coger una consulta, y nosotros estamos mirando y aprovechamos que no hace falta para él hacer una consulta, porque faltaba dos consultas como mínimo para empezar a hacer algo, pero no daba bastantes resultados. Yo digo, mira, puedes coger apoyo privado, te sale mejor precio y tú puedes tener unos resultados maravillosos. Y nosotros con él estuvimos trabajando poco a poco aprendiendo comida. Yo no tenía ni enfadado ni algunas emociones malas sobre él. ¿Por qué? Porque yo tengo mi objetivo, ayudar a miles de personas, billón personas a aprender comida racional, que pueden aprovechar la vida, pueden sentir la vida 100%. Eso me gusta, eso me encanta, por eso yo estaba trabajando con él 100% y ahora está bastante buen amigo. Nazari está muy buen amigo de nosotros y vamos a aprovechar con él, hacer algunos nuevos resultados. Y quería compartir contigo esta información útil porque te va a ayudar, motivarte cuando tú estás probando todo y no puedes. Mira, suscríbete a mi perfil, comida racional, sobre mi estilo, mis correcciones, que videos estoy siempre diciendo algunas cosas que mejor hacer, que mejor no hacer. Y tú puedes aprender un poco a poco. Suscríbete. Yo te espero. Оу, а ви любите рибу? Мені пише Педро. Каже, Ростику, я люблю дуже рибу, але мені та риба не допомагає. Я маю надлишкову вагу, я виглядаю трошки виснаженим, в мене постійно якісь набряки, починаються проблеми з варикозом, молодий парубок, та, як всім, в душі 15, в паспорті 45 приблизно, це іспанець. І він каже, Ростик, я дуже люблю рибу, я не знаю, якщо ти мене її забереш, я не зможу жити. Допоможи мені, будь ласка, але не забирай рибу. Я кажу, оу, стоп, чому ви вирішили, що я рибу забираю, по-перше, так? Ну, мені сказали, що ти там веганець, що ти там вегетаріанець, і я якось трохи налякався, але мені сказали, що з тобою отримали класні результати, і це були теж другі вегани. Я кажу, стоп! Кажу, Педро, все окей, можна раціональне харчування збалансовувати, міксувати, можна наповнювати своє тіло всіма нутрієнтами.
Так, риба в деяких моментах може бути перешкодою, я пояснив всі формальності, тобто, але якщо наповнювати організм всім потрібним, тобто не робити там затримок кишківнику банальних, тоді це м'ясо не буде гнити, не буде дозволяти нашому організму входити в якісь стани там лімфатичних набряків і тому подібного. Кажи, якщо, наприклад, ви зараз дуже любите рибу, але крім риби нічого не їсте, то ви так шкодите своєму організму, що просто срав пес. Він каже: окей, все, каже, я зрозумів, добре, мені це було важливо почути, я готовий працювати, якщо там буде риба. Я кажу: окей, супер, буде риба. Я завжди прописую або-або-або, тобто грамаж, мінімальний, максимальний, залежний від програм, періодизаційні програми, тобто ми маємо там різні перемикачі. І ми стартували. Педро за тиждень втрачає 5 кілограм. А це, виявляється, не весь жир. Не радійте, це не жир. Водичка завжди так зливається. Він так себе замордував, так забив свій кишківник, так забив свою лімфатичну систему, що Педро просто отримав водянку, водянисте ожиріння, яке ми позбували стабілізацію лімфатичної системи, збільшивши калій, магній та збалансувавши клітковину, яка допомагала просувати по перистальтиці кишківника. Тобто, от перистальтикою кишківника допомагала пересувати якраз йому цей білок, який він дуже великій кількості споживав. Тому ось такі пироги, якщо ти маєш страх, що якісь продукти з твого раціону будуть виходити в раціональному харчуванні, викинь це з голови. В подальшому не потріб сам відпаде, а потріб буде заходити. В тебе завжди є вибір або-або-або. Дій свідомо, дивися, що ще я говорю, що рекомендую, щоб раціональне харчування було в тебе та в твоїй родини і допомагало тобі зберігати та здобувати здорове, енергійне та збалансоване тіло. Підписуйся. Міра! Yo quiero estar contigo, pero solo con pescado. Yo digo, ok, vale. Esto escribe un cliente, una historia fantástica, ¿verdad? Yo digo, ¿por qué usted está pensando que yo estoy quitando pescado dentro de comida? Mira, me han dicho que tú estás vegano, gente que me han recomendado tu servicio con apoyo, dicen que tú estás vegano, esta mierdita que comes, yo no quiero comer esta hierbita y todo, yo quiero estar también con pescadito. Yo digo, oh, sin problema. Yo digo, ¿y estos campones que estaban recomendando, quiénes? Yo estaba preguntando y verdad que sí, ellos también estaban veganos, solo tienen unos amigos que no son veganos y recomiendan y a veces se pone esta pura discusión. Yo digo, Pedro, tranquilo, vamos a empezar seguro, vamos a empezar tranquilito, vamos a aprovechar también con pescado. Una cosa que gente está pensando que pescado es, por ejemplo, es una comida muy buena, ¿sí? Y yo siempre cuando estoy haciendo renovaciones de programa, periodizaciones, estrategia, yo siempre estoy jugando con vitaminas, minerales, nutrientes que pueden entrar también, que productos pueden dar molestia, que pueden dar molestia 100% para nuestro cuerpo, daños, vamos a decir, seguro, que pueden poquito inflamarnos, que pueden dar molestias de reabsorción de otros minerales. Siempre jugamos con este pensamiento. Y Pedro estaba dentro de este pensamiento que algo bueno está dentro de pescado y comía cada día pescado, muchísimo, ¿verdad? Antes de estar conmigo, tenía tantos problemas con su sistema linfático, tenía tantos problemas con su cuerpo, que madre mía, que estaba erroso, porque tenía varices, tenía, vamos a decir, se llama dentro de Ucrania voyanka, es como ascitis, que tenía mucho líquido dentro de barriga, muchísimo líquido, y todas piernas estaban con líquido, gravitaciones, estaban puro con tobito, estaba puro con agua. Primera semana con Pedro, primera semana, menos 5 kilos. Ajá, es no grasa, no solo la grasa. Eso fue un resultado increíble, gracias a Dios, grande. Un resultado increíble, ¿por qué? Porque nosotros estamos ayudando con él, con potasio, magnesio, reabsorción mejor, quitamos comida que estaba poquito parando dentro de los intestinos, que después se pusía mal, que producía muchos errores del sistema inmunica. Pero eso pasa con muchas personas. Necesitamos siempre dar algunos movimientos para nuestros intestinos, mover nuestro cuerpo, no parar. Pero ¿cómo se hace eso? ¿Cómo poner las cosas? ¿Cómo, qué comer, qué no comer? ¿Qué juntar, qué no juntar? Eso es importante saber. Cuando tú vas a saber eso, tú vas a ayudar a tu cuerpo. Suscríbete a mi perfil y vas a escuchar más información útil sobre tu salud. Suscríbete. Mi nombre es Ross. ¡Yuhu!
Фантастична історія про модель, яка звернулася на раціональне харчування до мене, це була Павла. Вона працювала моделлю, вона працювала по різних виставках, вона виставлялася з платтями. І це людина, яка мала привабливе тіло стосовно того, що норми її сприймали як модель. Але в неї були проблеми. Проблеми, вона казала, психологічні, тому що в неї були деколи страх щось поїсти, страх наповнити своє тіло. Вона боялась, що з'їсти зайве, тому що її тіло може комусь не сподобатись і вона втратить контракти. Тобто вона прийшла з сильними ризиками. Паула була дуже відповідальною клієнткою, вона сказала, Ростик, якщо я за щось берусь, то я то доб'ю. Одна так і сказала. Мені було дивно, зрозуміло, що це іспанка, зрозуміло, що вона прибула сюди завдяки своїм батькам, з Куби, якщо я не помиляюсь. І вона в даному випадку мала вже багато позаду якихось таких долань страхів. І тут для неї це було якби, окей, добре, я спробую, тому що дієти, які вона пробувала, на жаль, приносили ще більше страждання, більше стресу. І ми почали з нею працювати. Паула сказала, що вона ніколи так багато не їла. Їй було близько 30 років. Я точно зараз не пам'ятаю, бо це було 3 роки тому. Вона почала формацію того, що в неї зник целюліт. Вона молода баришня. Целюліт в неї був не такий вже й вагомий, але можна було жати, подивитися. Тобто, якщо вона зжимала, вона показувала фото, що в неї там якраз йде така складка і така шкірочка апельсинова формувалась. Їй це було дуже неприємно, вона розуміла, що вона старіє. Вона каже, Ростик, я молода, хочу ще трошки протягнути. І вона каже, в красивому тілі мається на увазі, модельному. Целюліт зійшов. Зійшов, вона їла багато, деколи не все могла з'їсти. Целюліт сходив. Вау! Це була її перша перемога. Через 3 місяці стабілізувалася стресостійкість, вона почала не боятися їсти, вона знала, що може наїстись досхочу перед фотосесіями, там за день, за півтора, потім взяти передозаційне голодування і вийти, наприклад, чистенькою з води, як кажуть, і почати насолоджуватися своєю працею, роботою і насолоджуватись тим життям, яке їй дав Бог. Тому підписуйся на мій профіль, якщо ти маєш якісь такі мікрострахи, як Паула, ти можеш досягнути без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів, лише на продуктах з ринку, з базару, з супермаркету, твого персонального класного результату. Підписуйся! Хо-хо! Un día me escribe una modelo, modelo que está trabajando con vestidos, con muchas cosas. Sabemos como vida de los modelos, ¿no? Que están siempre guapos, siempre están con una forma buena. Y es verdad que ella estaba con una forma buena, se llama Paula. Y ella le dice, Ross, mira, estoy poquito nerviosa. Tengo miedo a comer algo dentro de algunos días de fotosesiones, y yo tengo miedo a tener alguna comida después porque me duele después el estómago, tengo poquito ruidos dentro de orejas, tengo estrés, a veces me pasa mareos, y yo no sé, porque estaba joven, 30 años parece, 28 más o menos. Estuvimos con ella 3 años antes y trabajamos con una estrategia bastante fuerte porque ella tenía un tipo de la grasa más, vamos a decir, satisfecha para mujeres, tipo de estrógenos dentro de las caderas. Cuando empezamos a trabajar con ella, ella estaba aprovechando su vida 100% y comía más que comía antes. Y dice, Ross, mira, yo como más que comía antes y tengo mejores resultados que tenía antes. ¿Por qué? Y yo estoy diciendo porque antes usted estaba robando minerales, robando nutrientes, robando cosas, y ahora mismo usted está compartiendo con vuestro cuerpo. Eso es. Solo eso puede pasar. Solo eso puede ayudarle. Y ella después perdió también celulitis que tenía cuando con los dedos cerró piel. Tenía como cáscara de cítricos. Tenía problemitas. Y después, ¿verdad que todo estaba bien? Celulitis se perdió. Ella estaba aprovechando su vida. Gracias a Dios grande que estaba teniendo esta transformación, y cuando tú estás mirando que tu cuerpo a veces te está avisando que algo mal, siempre piensas bien, suscríbete a mi perfil, escucha más información útil, te va a ayudar, te va a completar tu vida con los minerales nutrientes y vas a sentir todo máximo posible. Gracias que estás conmigo y suscríbete. ¡Woohoo!
Історія, як чесність перемогла. Пише мені Нейрі декілька разів. От ви розуміли, це було приблизно разів, може, 5. За весь час, скільки ми там зналися, десь 3 роки. Це була наша хороша подруга. Ми проживали раніше вверху в Іспанії, місто Лугу, Галісія. І там проживали дуже добрі люди. Вона сама з Бразилії, якщо не помиляюсь, вона мені завжди писала, каже, Ростику, така ситуація, дивися, я ніяк не можу схуднути, постійно набираю, дієта допомагає скинути там 2 кілограми, далі буксує, далі все стоїть, от так не рухається, розумієш? Я кажу, розумію, заповни формуляр. Я хотів на її подарувати супровід, тому що вона дуже багато нам допомагала стосовно того, щоб ми адаптувалися в Іспанії, бо ми приїхали, ще було 8 років тому, тобто це був дуже довгий шлях. Не було так просто, як це робиться, наприклад, зараз там для України та українців. І коли ми адаптовувалися саме в соціум, нам потрібні були такі люди, як вона. І я вирішив подарувати їй супровід. Вона не заповнила формуляр ні разу, з 5 разів. Я був здивований. Я кажу, Нейрі, якщо ти не хочеш, ти можеш мені сказати про це. Чому ти не заповнюєш анкету? Бо я без анкети тобі не допоможу. Надійшли, каже мені, програму, я спробую так. Я кажу, Нейрі, дивись, я не люблю робити на авось, тобто мені потрібно твої дані для того, щоб я міг тобі фідбеком скинути програму, яка тобі допоможе. Болить шлунок, інша програма, не болить шлунок, інша програма. Проблеми з кишківником, інша програма. Нема проблем з кишківником, інша програма. Я їй пояснив, і правда довела її до того, що вона почала мені говорити правду. Ростику, там в мене зараз стресовий період, я підпиваю алкоголь, і я не готова братися за свою трансформацію. Тобто, в людини настільки була до мене довіра, спочатку з низької довіри, коли я почав ділитись правдою, говорити все, як є кристалево, вона сказала мені, що в неї є така натяк на алкоголізм. Я кажу, дивись, ти тоді спочатку виріш цю проблему, виріш якісь ситуації, з яких тебе це виникає, потім можеш приходити. Але пам'ятай, що алкоголізм не помішає тому, що ти досягнеш свого результату в раціональному харчуванні, що ти заслуговуєш мати худе, красиве тіло, яке тобі подобається в дзеркалі. Ти заслуговуєш цього, запам'ятай раз та назавжди. Вона сказала, добре, от і подивимося, що вона напише. Вона ще не була моєю клієнткою, ми ще з нею не були на супроводі, просто я тобі говорю, як правда інколи ріже отак напряму і показує ту кристалеву, чисту енергію. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, щоб чути більше таких історій, які тебе будуть надихати. З тобою євродієтолог Ростислав Романів! Кому una mentira se estaba transformando a una verdad grande que está ayudando a persona a pensar bien? Escríbeme una conocida que conocimos cuando nosotros estamos trasladándonos, sí, como vamos a decir, mudamos a Lugo, Galicia, vivimos ahí encima de Portugalia y vivimos ahí, no conocemos mucha gente, ella estaba primera que conocimos, que estaba dando a nosotros como ayuda, aprender, conocer más, eso es importante para nosotros y yo decía, mira, Neuri, yo te puedo ayudar, dígame qué tú quieres. Mira, no me gusta mi cuerpo dentro del espejo, no me gusta mi motivación por la mañana, no me gusta, verdad, este grasa, estoy bajando 2 kilos, se para, 2 semanas nada. Eso que dice Nebri. Y después, ella estaba escribiendo a mí 5 veces, dentro de 3 añitos más o menos. Yo digo, mira, yo te estoy ayudando, puedo ayudarte gratis, yo te voy a dar mi servicio de apoyo porque tú me ayudaste bastante, yo quiero te recompensar esto, sí, esta ayuda como podría ser, máximo posible, con calidad mejor. Y ella, cuando yo estaba preguntando, dando a ella un formulario, digo, mira, relléneteme este formularito, escríbete toda la verdad y yo te puedo ayudar a crecer una programita buenísima, perfecta. Y ella no estaba rellenando nunca. Dentro de todas las veces que yo estaba hablando con ella, nunca no me ha rellenado nada. Después estamos hablando, digo, Nairi, ¿por qué no estás rellenando? Cuando no quieres, no me digas que no quieres, porque yo no puedo te ayudar cuando yo no tengo tus datos. Cuando te duele el estómago, es otro programa. Cuando no te duele el estómago, es otro programa. Duele intestinos. Tienes problemas, meteorismos, tienes diabetes, algunos problemas crónicos, sí. Que tienes algunas cosas dentro de tu cuerpo que puede mover 100% programa, no te puede hacer una programa, a vos se llama, ¿no? No, no. Y ella escuchaba que yo quiero ayudarle la verdad. Y ella dice, Ros, mira, yo ahora tengo gusto de alcohol.
por problemas familiares, algunas cosas, algunos... Dice que está poquito de tema con alcohol abierta. Y después, ella me ha dicho eso, después de 5 veces. Antes no quería decir porque tenía miedo que yo estaba criticando a ella después o algo. Yo digo, mira, yo te entiendo. Eso es normal, Neuria, esto es normal. Tú puedes hablar con tus familiares, con quien tienes este problema, o puedes solucionar este, ¿no? Y después escribir, ningún problema. Yo te tengo puerta abierta para ti. Y ella dice, wow, qué corazón grande, estaba quemando dentro, que quiere empezar. Yo digo, mira, cualquier cosa, no te hace falta, no te hace falta coger sin alcohol, ¿no? Dietas, nutrición. Puedes, puedes sin dietas, puedes con dietas. Puedes sin alcohol, con alcohol, puedes sin entrenamiento, con entrenamiento, pero necesitas drenar tu cuerpo, porque alcohol te elimina más que tú das. Por eso, piénsate bien, tú me escribes. Ahora mismo estamos esperando cuando ella va a escribir, pero cualquier cosa, cuando tú tienes algunos miedos de esta parte, siempre dices la verdad, porque la verdad va a ayudar muchísimo. Suscríbete a mi perfil, nos vemos. Так, ну що ж, ми завершили наш сьогоднішній відео-челендж, тому що сьогодні була зйомка 16 відео вправ, з яких буде потім 4 вправи для того, щоб сформувати одне відео. І ось Настя, вона як його змонтує, класно, це буде просто для вас спасіння, це буде те, що допоможе вам підтримувати вагу. І ще сьогодні я вам скажу один маленький лайфхак – бути на випередженні. Якщо відчуваєте серцем, не боятися втратити, не боятися очікувати. Написала мені вчора Надія і сьогодні отримала відповідь, що на середу стартує. Сьогодні вона отримала відповідь, а могла чекати тиждень, а то й два. Представляєте? Вона пробилась, вона сказала, який пакет хоче, вона сказала, що готова чекати, вона скинула можливість і вона досягнула свого. Оце по-нашому. А зараз з такого виду передаю вам гарного та продуктивного настрою. Бажаємо вам чудового вечора, чи в якій там часовій ділянці ви не проживаєте. Дійте свідомо, любіть себе та наповнено живіть це життя. На славу Богу, наповнено. Привіт, з тобою євродієтолог. А ти пробував раніше худнути? Чи, можливо, ти пробував досягнути пресу, тіла своєї мрії, оздоровитись, здобути більше енергії? І все намарно? Роки йдуть, а ти не досягаєш цього результату? Але знаєш, тобі би хотілося, в тебе є надія, в тебе є шанс. Знаєш, це відео для тебе. Тут ти зможеш добути без голоду, без пігулок, без противного харчування, без гормонів, лише на продуктах з базару, чи з ринку, чи супермаркету. Ти можеш отримати тіло твоєї мрії, здорове, наповнене енергією. Але як це зробити? Я відкриваю 7 місць на літній сезон, так як в нас місць немає, тому що завжди людям приходиться чекати, і це найбільша, напевно, проблема, щоб потрапити до мене на супровід. І ми зараз відкриваємо літній сезон, 7 місць. Пиши мені WhatsApp для того, щоб ти міг отримати своє місце. Але для того, щоб потрапити остаточно, потрібно написати твою історію. Де ти падав, які важкі ситуації тобі здавалися, перешкоджали, які допомагали. Розкажи трішки про себе, щоб я розумів, наскільки тобі цінно і важливо працювати зі мною. Я дам тобі відповідь, якщо все ок, збалансуємо і почнемо тобі допомагати.
Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Tú has probado muchas dietas? ¿Querías tener un abdomen o salud mejor o energía o algo más de este fuerza de la vida, ¿no? Pero has probado dietas y no te sirve nada, te caigas y te da mucho problema. No, párate, mira, puedes realizar sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos. ¿Cómo se hace? Muy fácil. Tú, ahora mismo, y yo podemos trabajar juntos. Yo estoy abriendo 7 plazas porque normalmente no hay plazas disponibles para apoyo personalizado mío. Por eso tenemos 7 plazas para ayudarte. ¿Qué vas a hacer? Para seguramente tener tu plaza, escríbeme dentro de WhatsApp que está dentro de este video, suscripción de mi perfil. Escríbete tu historia, dónde has probado, dónde estabas teniendo problemas, algunas cosas, me escribes más detallizado y yo te voy a dar respuesta. Cuando yo veo que tú tienes motivación, vamos a trabajar juntos. Suscríbete. Прекрасне місце з зеленою водою! Як вам? Поставте лайк, якщо подобається. Ну що ж? Не знаю, як нас чути, але ми йдемо. Так? Кузора водичка. Так. Блакить. Ми зелена. Бирюзова. Не знаю. Комарина. Я в кольорах не дуже сильно сказала.